No cóż, sankcje przeciw Polsce. Niestety, przykra rzecz. XXI wiek, choć i XXI wiek, co to zmienia? Te same grzechy ludzkie, te same pogardy, ta sama pecha. Nic z tym nie porobisz. Ale nareszcie to taki sobie sukces PiS. Właśnie. W czym? Że nareszcie PiS może przez to naocznie pokazać i udowodnić Polsce, Polakom, że już wystarczy tego. Patrzcie, do czego doprowadza, bo wy jesteście większością, poszliście za nami. I my was, PiS, PiSowcy, wasze bracia, nacja wasza Polska, wyprowadzimy z korupcji, z targowicy, z tej niesprawiedliwości w sądach, z tej nędzy moralnej, duchownej. My zniesiemy, kurde, pałac pionerów stalinowski, pałac śmierci, pałac ziemi, pałac kultury. Właśnie, że zniesiemy. Ale teraz patrzcie, przeciw nas stoi, no to co masonski utwór lewackiej Europy stoi, to właśnie wiadomo rzecz, on już tyle lat stoi, że to już nie dziwi nikogo. Ale patrzcie, my będziemy walczyć teraz, no niestety, no nie możemy. 500+, Ausgang, go away. No nie możemy my, bo patrzcie, no jak co walczyć, to walczyć, tak Polacy? I kurde, pamiętacie jak Solidarność, jak 80 lata walczyły, kurde. Siedzieli w więzieniach, siedzieli bez prądu, siedzieli, jeździli w Związek Radziecki, łachy sprzedawali z Lumpeksa, a tam kupowali złotko i telewizory, Horyzont, Brzoska, Bioza i reszta, Motlocho. Tak, kurde, i teraz trzeba, Polacy, patrioci, nacjonaliści, narodowcy, ścisnąć zęby i walczyć, walczyć, dopóki ostatnia łata na spodniach nie będzie wytarta o miejsce pracy, których już nie będzie. Бо ми випинчимо, бо ми моноетнічна нація. Ми випинчимо тих українців брудних, тих ружних бандеровців, бендєровців. Випинчимо всіх. Не больно. Бо Європа то бляский, лівацький утвор. А ми єстечмо пельці, моноетнічні, народово-католіці, поляці. І нам належить всіх. Нам належить наша справедливість. Іної справедливості нам не треба. Але і своє ми не віддамо нікому. Вальчить до останнього. І Вітольд Вашиковський буде за то охонорованно нагородзон всіткими медалями, всіткими відзнаками Польщі. Бо принесе голови націоналістів разом з співоправцем, разом з спільником Путіним принесе голову українців, тих націоналістів, бандеровців. То прагнув поляці, бо ми їх ж, ну, підписався там, народовці, ж накрінчили, ж цьофаче невольно. Побачте, Росія черпе, і ми черпіме. Бо, але Росія черпе справедливі, а ми черпіме за свій вольношчовий дух, воля, за яким вальчила солідарність. Тільки для нас, тільки для поляків вальчила та солідарність. Решта то голови на талежі. Решта свята не існує. І за то ордер погарди першого ступню вручимо Вітольду Вашиковському. Аплоуд, аплоуд, ласкивання поляців. І перше, хто утішився з того всього нашого богатирського чину, то бендом венгри. Браття наші, венгри, братанки, вони теж пердолем том унії, курди, вони виядом стонд і заберем поляків, наших братів. Родини, то нечисто, бо крев леюча у них нечисто, а німецька, голландерська, там ангельська, щоб те родини розшепіч і з поворотом поляків моноетнічних, католіків, народових, з повратом до Польщі, щоб вони ту вальчили і здобували хонорове ім'я, відзнаки, нагороди, погарди
wyższego stopnia, jak Waszykowskiemu. Nic się nie stało, Polacy. Normalnie. Niech ta paskudna, pudelska lewica w Polsce, w Europie, niech ona zwycięży i znów przyjdzie. WSY, WCK, KGB do Polski. Bo lud zapomnieli zapytać, czy gotów, czy zdolny, czy nałasztował się lud cierpieć za chrzan sobaczy, za chrzan psa, za nic, za rzekome pseudo przestępstwa na taką skalę, jaką malują kremlowskie trole, a od nich już rozprzestrzenił się ten wirus choroby, kłamstwa, oszustwa. Od tych pseudobadaczy, od tych zdrajców polskich, to nie Polacy. No niestety, oni stali kamieniem Polski. Jak to może być? KGB, zdrajca, o których mówiła Анна Валентинович. А мовили потом, что ее прикупили, и она уже не мовила, что тен Исакевич, Исакович, тен Залевский домовился с ним, лапувечки дал Анне Валентиновне, что вытолмачил, на чем он вытолмачил, чи сон доводы, опроч зденч интернетовых и опроч кламств КГБ и НКВД, архивальных кламств и решта, опроч тих фильмиков, накранцованных Евком Семашком, домніманих і фільміків Ісакевича, тих заангажованих КГБ Кремля. Бо праві в кожній торебці правдивого курда, християнина, українського націоналіста, була Біблія, модлітвенник був і записи модлітв. Як то може бути, щоб таці люди творили те бездетне гувна, которые им приписывают та КГБ-ська мифология. То значит что? То значит єдно, что так це Бог паче на серце українців і поляків, паче на серце скорумпованих геля швіру українських, які не виходять на вулиці вальшич, спирать Саакашвілі українського богатера. Ані не спирає, бо душа юж скорумпована ім мотлохим юдею. И цетера. И również поляцы. Так само могут быть вдептаны при своем погарде уж. Тут и душа скрумпована, а там пеха погарда. Знов то само. У вас уже вели дурных псевдонационалистов, мы можем поведеть, что ну, бачите, нас то Хитлер вызвалил, что ты разрубил, через такие -то тортуры пришли. Хитлер зарубил нас малоэтничным нацием. Как мы можем сейчас пусть на якісь там сидзення обок з емігрантами. Українці тільки працювати. Але лепіше, щоб українці працювали теж тільки в Німчах. А поляці вроцали, як вони таці. Гди вони таці? Отож, огон погарди кренче польським. А це бенже, коли не тільки огон, а й душа, чало, мозк зачне інфікуватися до такого стопню, щоб та погарда вчилила ще в польському і стала істотом польське. По прикладу тієї самої Біблії, Бог з такими народовцями, з такими лідерами країв, привудцями, просто ригористичне, обрутальне їх серця, і потім вони це роблять, ну, шаляють, як єгипетські царі, і потім вони роблять провокації, якісь помилки, які допроводжують до не тільки це там розпаду. Кому вона там потрібна, та польська, щоб їм розпадати, щоб там розбирати. Просто на бенджі таком маріонетковим, васальським, ніц незначенцем кантри, краєм між Росією і німцями, які попшес обніщання, через санкції, ружні решта, відбором потім свої належонці, як вони лічують, собі терени. Předvojenné. Přinajmě. I potom městete po trupu pravicové Polsky. Bendom běgač orgie pedalov, orgie transvestitov i růžnej, paskudnej, šatanskej nečistosti. Tak do tego doprovádza pogarda, pogarda i ps.
псевдорозуміння вольнощі.